Зменшити суму у платіжках реально, впевнені в Конфедерації профспілок. Для початку потрібно переглянути тарифоутворення, вважає Сергій Каплін. Ми повинні кардинально змінити політику тарифоутворення в країні. По-перше, весь український газ повинен віддаватися простим українцям. По-друге, ми повинні прибрати прокладку «Нафтогаз» і цієї схеми, аби вона не проїдала ті гроші, які належать простим українцям. Третє, прибрати ренту або примусити олігархів, а не простих людей, платити цю ренту. І як наслідок ми отримаємо ціну не вищу за 2,5 гривні за один кубічний метр газу. І прості українці за таких умов якраз і будуть платити ці 5-7%. Це в скільки? В 4 рази менше, ніж зараз вони платять.